Поточні новини про важливі події дня у студії Лілія Гулей. Добрий вечір. Дивіться у випуску. Загострення на фронті, Водяне під обстрілами градів та важкої артилерії. Є втрати. Профілактика туберкульозу киян безкоштовно обстежують у мобільних медпунктах. Результат за 15 хвилин. Прийшла весна, пора прибрати. У Києві почалися суботні толоки. Як долучитися до спільної доброї справи? Потужна атака на Водяне маріупольського напрямку. Близько півдня українські позиції почали обстрілювати реактивними системами залпового вогню БМ-21 «Град». Поперемінно з важкою артилерією 152, 122, 120 міліметрів. За інформацією штабу АТО, загинули двоє українських бійців, семеро поранені. Очевидці кажуть, з окупованої території через адмінкордон з Росії сьогодні заїхало більше 15 вантажівок з боєприпасами. До заїзду цього конвою зі зброєю інтенсивність обстрілів була значно меншою. Так, минулої доби окупанти відкривали вогонь з півсотні разів. Поранень зазнали п'ятеро бійців. Україна провела вогневі випробування бойових модулів «Шквал» та «Стілет» для БМП. «Шквал» оснащений 30-мм гарматою ЗТМ-1, автоматичним гранатометом, кулеметом та керованим ракетним озброєнням, що призначене для знищення бронетехніки на відстані до 5 кілометрів. А «Стілет», крім названого озброєння, має гармату ЗТМ-2 та посилене бронювання. Обидва прицільні комплекси оснащені лазерним далекоміром і тепловізором, але використовують різні алгоритми управління вогнем. Після відповідного рішення Міноборони, «Укроборонпром» готовий розгорнути виробництво глибокомодернізованих БМП для оснащення української армії. Блокада окупованих територій призвела до анархії та отаманщини, внаслідок яких Україна втратила останню сферу впливу на ці території. Таке заявив президент під час засідання РНБО. За словами Порошенка, організатори блокади показали себе як неперевершені майстри політичного піару. Організатори блокади дурили суспільство, бо насправді то була не блокада Ордо-Орло. Ну яка блокада, коли там дірка в кордоні, в тому числі з Російською Федерацією, сотні кілометрів? Насправді все це виявилося спецоперацією, направленою на те, щоб виштовхнути окуповані райони з українського Донбасу в Російську Федерацію. Рішення РНБО про тимчасове призупинення транспортного сполучення з окупованими територіями мало вимушений характер і лише припинило той хаос, у який блокадники намагалися занурити усю Україну, зазначив президент. Проаналізувати роботи зі зведення Подільсько-Воскресенського мосту до Києва приїде міністр інфраструктури Німеччини орієнтовно наступного місяця. Про це повідомив в ефірі одного з телеканалів мер Віталій Кличко. Він зазначив, що проводив переговори з німецькою стороною, під час яких удалося залучити інвесторів та фахівців. Тож Берлін виділить 200 тисяч євро лише на роботи з аналітики. Власне, будівництво шляхопроводу відновлять уже цьогоріч, а за 3 роки, переконує столичний голова, кияни повинні святкувати вже відкриття руху подільським мостовим переходом. Оздоровча акція «Місячник обстеження на туберкульоз» почалася сьогодні у столиці. В усіх районах міста безкоштовно за допомогою пересувних флюорографів обстежуватимуть усіх охочих. Один такий мобільний медпункт приймає громадян на Контрактовій площі, де ще можна перевірити своє здоров'я, розповість Юлія Почевалова. Такі мобільні флюорографи курсуватимуть столицею упродовж місяця. Обстежитись там зможе кожен охочий. У нас буде працювати 2 рухомих флюорографи, визначені більше 20 місць на території міста Києва. Адреси їх будуть виставлені сьогоднішнього дня на сайті. Це загалом місця масового скупчення людей, для того, щоб можна було безкоштовно, я підкреслюю, обстежитися, зробити рентген. Обстеження здійснюють на сучасному японському обладнанні, і результату чекати довго не доведеться. Результат можна отримати в течение 10-15 минут. Причому медицинська допомога приближається к пацієнту. Якщо в обычном флюорографі работает только рентген-лаборант і рентгенолог, то в нашому флюорографі это обязательно и врач-фтизіатр. Тобто пацієнт може чоловік на місці отримати справку за стояння своєго здоров'я. Саме на профілактику націлені, зокрема, такі акції. Торік тих, хто захворів на туберкульоз, виявили на 4% менше, аніж у попередні роки. Найперше завдання – це збільшити виявлення. Тобто та донесення до людей, що така важлива хвороба виліковна і що потрібно її діагностувати на ранніх стадіях. Тому це початок системної роботи. Перші відвідувачі мобільного флюорографа, який розмістили на Контрактовій площі, оцінили такий сервіс на відмінно. Швидко, якісно.
Все на місці, не потрібно нікуди ходити. Зручно, не треба в чергах стояти в клініці, в поліклініці стояти. У вівторок можна буде пройти таке обстеження біля ринку автозапчастин на бульварі Перова та на ринку Троєщина на вулиці Електротехнічній. В середу флюорограф працюватиме на Володимирському ринку. Юлія Почивалова, Дмитро Мушинський, телеканал Київ. Біля пам'ятника Олені Телізі посилять охорону і встановлять цілодобове відеоспостереження. До таких заходів безпеки вдалися після акту вандалізму, що стався цими вихідними. Скульптуру облили червоною фарбою. У КМДА сподіваються, що поліція розшукає зловмисників і вони відповідатимуть за законом. Такі дії мають системний характер. Місто розцінює їх як акти вандалізму, здійснені з політичних мотивів. Ми очікуємо від правоохоронних органів належного розслідування вказаних випадків, оскільки такі випадки в столиці європейської держави недопустимі. Сезон толок уже у розпалі. Минулими вихідними вдалося прибрати зо 30 локацій у різних районах Києва. У роботах, організованих «Київзеленбудом» та районними керуючими компаніями з обслуговування житлового фонду, задіяні усі комунальні служби міста. Наймасштабніші толоки відбуваються у зелених зонах столиці. Долучитися до доброї справи може кожен. Дату і час прибирань можна дізнатися на офіційному сайті «Київзеленбуду». Усіх учасників забезпечують інвентарем. Прибирати буде весело. У квітні під час суботника планують провести велике концертне шоу. Ми дуже розраховуємо на участь киян в таких заходах, тому що ми переконані, що чистота в місті – це наше спільне завдання, не тільки комунальних служб. Тому запланували низку заходів, зокрема толок. Всього їх планується провести 130. І не обов'язково чекати суботи, аби почати прибирання, адже саме сьогодні світ відзначає День землі. 20 березня обрали не випадково, бо це день весняного рівнодення. Відбувається зміна біологічного ритму планети і оновлення природи. У цей день у різних куточках нашої землі проходять окремі заходи та флешмоби. Активісти організовують прибирання територій, займаються посадкою дерев, проводять конференції, виставки, присвячені природі. І на жвавих вулицях у великих містах перекривають навіть автомобільний рух. Такі події цього часу. Далі Євгенія Золотоверха з новинами спорту, а після цього програма «У центрі уваги». Залишайтесь. В ефірі «Спорт». Мої вітання. Сьогодні визначилася бригада арбітрів, що працюватиме на матчі відбору на чемпіонат світу 2018 Хорватія-Україна. Головним арбітром гри призначено 40-річного рефері з Іспанії Антоніо Матео Лаоса. До цього моменту іспанський арбітр у футбольних зустрічах з українськими збірними не перетинався, однак судив українські клуби. Нагадаємо, матч Хорватія-Україна відбудеться 24 березня у Загребі. І вперше в історії Кубка Дерюгіної до програми змагань було включено виступ юних майстринь художньої гімнастики. Сьогодні понад сотню дівчаток з усієї країни розпочали змагання в індивідуальній програмі, а 35 команд в групових правах без предмета. Для восьмирічних юних грацій вийти на той самий килим, на якому ще вчора виступала еліта світової художньої гімнастики з 27 країн, це вже незабутня подія, що може бути ще більше надихнути на підкорення спортивних вершин. Також на Кубку Дерюгіної відбудуться змагання художниць 2002-2003 років народження, які є кандидатками до юніорської збірної України. І дуже важливу гру виграли баскетболістки київського «Динамо» в чемпіонаті України. За декілька турів до фінішу регулярної першості вони зуміли взяти гору вдома над головними конкурентками в боротьбі за четверту сходинку – вінницькими блискавками. В перші три чверті навряд чи хтось наважився б зі 100% точністю спрогнозувати переможця поєдинка, настільки рівною була боротьба. На останню перерву команди пішли за нічийного рахунку 56-56, але в заключній 10-й хвилинці динамівки нарешті розкрилися в усій красі. Дається в знаки вже і зіграність, яка нарешті з'явилася між новачками та ветеранами клубу. У підсумку 79-66 на користь киянок. Мы не настраивались на игру, мы знали, что у них хороший состав, очень укомплектованная команда.
пару игроков есть наших с того сезона, два игрока. Поэтому мы их знаем, готовились. Немножко, как сказать, побоялся вначале поставить зону нашу. Мы ее готовили на самом деле. Ну, во втором тайме это сыграло к нам коньком. В защите, я считаю, что мы отыграли очень хорошо. Мы передавали игроков, мы разговаривали в защите, как будто мы уже много лет вместе играем. Я посмотрела протокол, процент попаданий практически вниз, и у нас одинаковый. Ну, я думаю, мы победили за счет своего желания, за счет защиты и за счет, конечно, нашего подбора. Наразі це все. До зустрічі.